Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин! Їси у гостях, пітнієш, ходиш в туалет – ти точно не Ольга Фреймут, бо вона не їсть, не какає і не пітніє. Ні, вона не померла, вона справжня леді. Я, який дуже пощастило стати директором школи, де навчають справжніх пан, виробила для вас 10 правил, що для мене бути справжньою леді. Отже, поясню, що відбувається. Телеведучу Ольгу Фреймут призначили директором фейкової школи у телевізійному реаліті, де з простих українських дівчат роблять типу леді. Ну, як роблять? Змушують їх соромитися свого діла, відмовлятися від власного «я» і втрачати індивідуальність. Я новий директор нової школи панянок. В цьому сезоні буде... І новий директор народила новітній домострой, який допоможе жінці стати потенційною жертвою сімейного насилля. Перше правило. Справжній панні, їй ніколи не холодно і вона не хоче їсти. Я вже не кажу, що вона в туалет теж не хоче. Прокоментувати цей потік свідомості ми запросили у студію нашого експерта, справжню панізнавицю Фреймутославу Ольченко. Вибачте, я хочу в туалет, я зараз повернусь. Жіноча редакція «Mein Kampf» починала з речення «Справжній пані ніколи не холодно, і вона не хоче їсти. І в туалет вона теж не хоче». Отже, Фреймут вважає, що справжня леді – це анорексичка з кишковим розладом, нечутлива до низьких температур. Мене, наприклад, мама ще зі школи годувала мене вдома манкою, щоб коли я приходила на день народження до своїх подруг, нічого не їла. Жорстокі методи, але вони діяли. Я завжди мала гідний вигляд, нехай навіть 8 років. Так, у 8 років, коли ти їси манку замість святкових страв в гостях, ти виглядаєш гідно. Але потім все йде не так, і ти починаєш виглядати як міська божевільна. Вибачте, я хочу в туалет. Мене, наприклад, мама ще зі школи водила зранку в туалет, щоб коли я, приходячи на день народження до своїх подруг, не ходила в туалет там. Жорстокі методи, але вони діяли. Я завжди мала повний міхур. Навіть у 8 років. Друге правило. Уявіть собі, що за вами постійно хтось дивиться. Та, нехай це буде на маніакальному рівні. Якщо не виходить уявити, то пам'ятайте, безсоння, травми голови, алкоголізм та амфетамін допоможуть стимулювати параною, яка допоможе вам постійно думати, що за вами постійно хтось дивиться. Якщо вас в'яжуть санітари, а лікарі ставлять вам діагноз хронічний мараний психоз на ґрунті алкогольної енцефалопатії, то не поспішайте з висновками. Можливо, ви просто справжня пані. Повіть собі, що за вами дивиться Бог, а Бог – чоловік. Таке відчуття було в туалеті, ніби за мною спостерігав якийсь мужик. Може, це тому, що ти там їв фрикадельки? Не на кухні ж їх їсти. Тому, коли ви сама вдома, і ваша рука лізе до фрикадельки, може, не дай Бог, що у вас таке було в кастрюлі. Але якщо вже у вас є в цьому баняку фрикадельки, ваша рука за неї тягнеться, то пам'ятайте, що за вами дивляться. Візьміть собі тарілку, краще відмовитися від фрикадельки і візьміть щось більш привабливе. Але що можна взяти таке, що було привабливішим за фрикадельки у баняку? Взяти Москву. Візьми мене в полон, ніжними словами. Третє правило моє, що для мене бути справжньою леді, це їсти те, з чим ти себе асоціюєш. Треба їсти те, з чим ти себе асоціюєш. Хочеш бути справжньою леді, їж справжніх леді. Якщо ти хочеш, щоб тебе всі мали за сальтисона, їж ти сальтисон. А якщо ви маєте себе за якийсь свіжий, прекрасний фрукт, тоді їжте яблука, груші й сливки. Якщо ви ходитимете в туалет, то вас і матимуть за туалет. Ходіть краще під трояндовий кущик. Вибачте, треба сходити під кущик. Правильно вдягатися. Не обов'язково вдягати дорогі речі, хоча це, звичайно, важливо. Але не обов'язково. Але важливо. Але не обов'язково. А не відійди від мене, сраний волоцюга в дешевому пальті. Якщо поки що у вас немає статків, обирайте одяг із натуральних тканин. Синтетика вас може підвести. У жарку пору ви спрієте і засмердитеся. А мішковина взагалі ніколи не підводить. До того ж, поки ніхто не бачить, її можна пожувати. Раптом в ній раніше зберігались сальтісони. Уникайте розмов про фізіологію. Якщо ви вже хворієте, всі кажуть: «Оля, а що з тобою? Ти захворіла?» То не кажіть їм правду, що у вас
Кажіть, що у вас анемія, аритмія або просто депресія. Це звучить гарно і робить вас загадковою, справжньою леді. Анемія, аритмія чи просто депресія – це звучить гарно і робить вас загадковою, справжньою леді. Але ж є й більш романтичні та загадкові назви захворювань – сальмонельоз, гельмінтоз. І головне – не переплутати депресію з діареєю. А ще краще, скажіть, що ви на межі самогубства. Це звучить гарно і приваблює некрофілів. І останнє правило, але для мене воно дуже важливо – не їжте чесник і цибулю. От просто навіть не питайтеся чому, от просто от почуйте мене – не їжте і все. Бо чесник і цибуля – це шлях до самотності. Чесник та цибуля – шлях до самотності. А поради Фреймут – шлях до примусового психіатричного лікування, яке допоможе перетворити вас із курки знов на людину. До речі, нещодавно в лісі під Києвом знайшли дівчину, яку виховали поради Ольги Фреймут. Знайшли і лишили в лісі. Тому що двох справжніх леді ця країна не витримає. Ніяких поступок, ніякого співчуття. Але на порадах Ольга Фреймут не зупинилась. Тепер вона ходить офісами та шукає людей, які коли-небудь щось погане написали про неї в соцмережах. Посеред прийому увірвалась Фреймут зі знімальною групою питати, чому я в Фейсбуці в коментах назвала її Рагулихою. До доньки моєї колеги на роботу прийшла Ольга Фреймут за те, що та написала у себе в Фейсбуці, що Ольга Фреймут кінчена. Це не жарт. Пізніше Ольга Фреймут пояснила, що це вона знімає новий телепроект про хейтерів, які пишуть про неї щось погане в інтернеті. Хто тут назвав мене кінченою і Рагулихою? Оля, ніхто вас тут кінченою і Рагулихою не називав. Це цитати з Фейсбуку. Де офіс цього? Де офіс цього кінченого Фейсбуку? Де офіс? Де він? Де? Відчиняй раурський Фейсбук! Відчиняй раурський Фейсбук! Фейсбук раурський! Відчиняй! Двері відчиняй! I am beautiful, no matter what they say. У місті Сколе Львівської області політична ситуація знаходиться буквально у підвішеному стані. Мер міста Сколе вигадав, як карати нечистих на руку. Готовий і сам дати гроші на шибеницю. Якщо ви радієте, що Україна бере курс на Європу, то ще рано. Бо дехто рухається у Європу часів середньовіччя. 4,5 метра висоти, значить це буде труба або двохтавр, який вже є в мене присутній. Окрім шибениці, є ще один дієвий спосіб перевірити, людина хабарник чи ні. До підозрюваного у хабарництві прив'язують 100-кілограмовий камінь і кидають у глибоку річку. Якщо потонув – чесна людина. Якщо врятувався – значить дав комусь хабар, щоб прив'язали легкий камінь. Тож треба його на шибеницю. Перевірено на відьмах. Ми беремо тоді шнурок. За ноги підвішуємо сюди і б'ємо по задниці. Там 20 буків. По задниці? Шибениця, яка потрібна лише для того, щоб бити людей по задниці, це те саме, що гільйотина, яку зробили просто, щоб голитися. І відлуплять так по задниці, що кров буде стікати сльозами. Пропозиції цікаві і мер хороший. Йому б арт-директором показових страт відділ влаштуватись. Отут на відстані десь так 80 сантиметрів петля з грубого тросу або металева, яка не спричинить ніякого травматизму. О, мер Москаль таки гуманіст і ліберал. Кров зі сльозами будуть стікати без травматизму. Шибениці від мера Сколе як шампуні Johnson's Baby для малюків. Ніжні і не подразнюють очей, але кров стікатиме. Коли кожна мама з батьком пояснить і скаже, що так формується особистість дитини з того, що є карність, за те, що там будеш вживати наркотиків, за те, що будеш сміти посягнути на якесь чиєсь майно. Звичайно, коли буками б'ють по дупі людину, яка підвішена на шибениці, це найкращий спосіб сформувати особистість маленької дитини. Ти просто кажеш: «Бачиш, синку, поганий дядько висить на шибениці з голою дупою, а хороші дядьки буками б'ють його по дупі, поки кров зі сльозами не потече. Тож запам'ятай, будеш красти, тобі зламають кісточки на пальцях всі по одній, а будеш вживати наркотики, тобі одягнуть на голову пакет. Ти чого посивів? Іди роби уроки».
І штани підтягни, ходиш з голою стракою. Мар наголошує, це не буде самосуд, така собі ганьба виключно з виховною метою. Лише ганьба з виховною метою. Мабуть, за таким принципом пана Москаля і обрали мером міста Сколе. Багато законів, які не виконуються, на жаль. От суспільство. А чому? Бо б нема карності. Правильно. Підвішуємо людей, підвищуємо рівень життя. Це не просто мотузка для повішення. Це канат, на якому ми піднімаємося до розвиненого громадянського суспільства. У прокуратурі ж стверджують, 3 роки тому на вимагання грошей, а саме 18 тисяч гривень, попався і сам ініціатор публічних покарань. І засуджений він до 6 років, 6 місяців позбавлення волі. Хто перший? Прокуратура встигне посадити мера Сколе, чи пан Москаль встигне відкрити першу в Україні шибеницю? Якщо мер таки встигне збудувати шибеницю перший, то Сколе стане єдиним містом в Україні, куди можна приїхати нормально повисіти. Диви. Що це там так повзе? Черепаха? Та ні, так повільно, тільки коала може перелазити з гілки на гілку. А може це слимак? Та який слимак? О, здається, я зрозумів, це Петро Порошенко вводить санкції проти Росії. Нарешті знайдена межа далайламівського терпіння Петра Порошенка. Є речі, які він ніколи не потерпить від росіян. Російські спецслужби застосували смертельну отруту при спробі ліквідації Сергія Скрипаля та його доньки. Бачите, до якого емоційного стану довело Порошенка отруєння колишнього російського шпигуна в іншій країні. Це вже не жарти, це серйозно. Кремль перейшов Рубікон. З цим миритися не можна. Це було перше застосування хімічної зброї на території Європи за останні 70 років. Анексія Криму також була першою в Європі за останні 70 років. І сталася трохи раніше за отруєння Скрипаля та його доньки. Але ж тоді не труїли кота. Британська поліція вважає, що Скрипалів отруїли біля власного будинку. В домі знайшли 2 загиблих морських свинок та персидського кота. Отруїли кота. Варвари. Така варварська поведінка Кремля у поєднанні з продовженням агресії та вбивств українців на Донбасі, окупації та порушення прав людини в окупованому Криму. У поєднанні з вбивством кота та 2 морських свинок. Отруйною російською пропагандою і втручанням у виборчі процеси інших держав переповнили чашу терпіння усіх. Судячи з усього, чаша терпіння Порошенка виглядає ось так. Війна з Росією триває вже 4 роки. Але чаша терпіння самого президента переповнилася саме в той момент, коли країни Заходу почали виганяти російських дипломатів за отруєння на території Британії. Україна, Сполучені Штати Америки, Канада та 14 держав-членів Європейського Союзу оголосили про своє рішення вислати зі своїх територій близько 100 російських розвідників під дипломатичним прикриттям. Після того, як чаша терпіння переповнилась, Порошенко вирішив покарати ще й російських олігархів за те, що вони спонсорують війну на Донбасі. Порошенко пообіцяв запровадити санкції проти російських бізнесменів, аналогічно з діями США. До складу санкцій буде залучений і пан Дерипаска, і інші олігархи. Заради справедливості, деякі санкції проти російського бізнесу Порошенко таки запровадив раніше. Російські соцмережі, військові підприємства, Аерофлот, пропагандистські канали, державні банки, а от до російських дипломатів та олігархів руки ніяк не доходили. Мабуть, раніше не були впевнені, що російські олігархи спонсорують війну та Кремль. А тепер, після того, як санкції оголосили США, почали про щось догадуватись. Реакція України буде дуже швидкою і рішучою. Нам би дуже хотілося, щоб реакція президента була ще швидшою та рішучішою. Росіяни знову захопили українських заручників, Порошенко перестає ходити до церкви Московського патріархату. Росіяни знову перегнали танки на Донбас, Порошенко перестає ходити в церкву Московського патріархату. Навіть на Великдень. Терміново. В Одесі провели майстер-клас, як звалювати відповідальність не на попередників, а на наступників. Одеситы опубликовали відео, на котором в 2 тролейбусах отказали в возможности проезда человеку в инвалидной коляске. Один из водителей сказал, что сзади идет такой же транспорт, но следующий даже не остановился. Я точно знаю, що, наприклад, в Ужгороді така ганебна поведінка з боку водія тролейбуса була просто неможливою. Там немає тролейбусів. Сзади там тролейбус, сзади. Но вы человека должны впустить. Куда вы убегаете? Откройте, спустите. Сзади тролейбус такой же сам. І ми попросили прокоментувати дії водіїв нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка, який з нами на зв'язку з зупинки тролейбусу. Іншої зупинки, іншого тролейбусу, в іншому місті. І Дмитро інша людина на візку.
Я, до речі, теж не Майкл Щур. Дмитре, чи можна вважати такі дії водіїв тролейбусів турботою про людину на візку? Тому що відомо, що український тролейбус – війник італійська мафія. Легко увійти і неможливо вийти. Так, Майкл, я можу зрозуміти водіїв тролейбусів. Сьогодні ти впустиш до салону людину на візку, а завтра тобі доведеться відбуватися від цих настирливих вагітних. А цього одеські водії тролейбусів допустити просто не могли. Ні! Ви серйозно, серйозно! Я взагалі не розумію, чому всі звернули увагу на таку дрібницю, як права людини на візку, і ніхто, наголошую, не звернув увагу на падіння моралі самих одеситів. Така інтелігентна жінка і так лається. Ні! Ви серйозно, серйозно! Серйозно? Звичайно, серйозно. Управління тролейбусом величезною 10-метровою машиною – це справді серйозна справа для серйозних людей. Що за дурні запитання? До речі, обох водіїв відсторонили від роботи. Але за що? Вони просто почитали поради Ольги Фреймут «8 способів не пускати до тролейбусу людей на візках». Дякую, Дмитре. Це був наш експерт з інклюзивності Дмитро Щебетюк, який звернув увагу на те, як одесити намагаються прикривати своє жахливе падіння моралі боротьбою за права людей з інвалідністю. Що спільного між підлітковим сексом та походами Вакарчука у політику? Ти дуже довго та невпевнено йдеш до цього та швидко закінчуєш, але хочеш спробувати вдруге. У мене був рік, коли я був депутатом Верховної Ради, і я був першою людиною в історії української влади, яка добровільно від неї відмовилась. Нещодавно Святослав Вакарчук виступив перед студентами Києво-Могилянської академії і як справжній український політик розповів про те, як він ненавидить політику. Я дуже радий, що мене сьогодні не можна назвати політиком. Я щасливий, що я не такий, як всі вони. Тому що боронь Боже мені бути подібним на них. Тому що боронь Боже будь-кому з нормальних людей проживати такі життя, як живуть, і якими методами діють вони. І це треба зупиняти. Та скажи ти вже, йдеш чи не йдеш в президенти? Чому він ходить довкола цього питання, як депутати, довкола зняття недоторканності? Влада мене не цікавить. Але, мабуть, навіть на своїй інаугурації Вакарчук не буде впевнений, чи піде він у політику. Не в прізвищі справа. І точно не в моїх владних амбіціях. Їх нема і не існує. Тоді навіщо збирати людей і півтори години говорити про політику, яка тебе не цікавить? Це все одно, що організувати конференцію на тему вирізання лобзиком з дерева, довго говорити про те, що ані вирізання, ані дерево, ані лобзик тебе ніколи не цікавили, а потім жбурнути в аудиторію дерев'яним ведмедем, якого ти сам вирізав під столом під час промови. Панове політики, візьміться за голову. Візьміться за голову, у вас ще й час. Візьміться за голову! Та це ж типова фраза типового українського політика на типовому українському політичному ток-шоу. Звідки так взялося, що Святослав Вакарчук в рейтингах? Зверніться, будь ласка, до наших шановних політиків. Це вони винні в тому, що Святослав Вакарчук з'являється в рейтингах. От чому Зіанджа, Монатік, Хлимнюк, Джамала, Шуров, Добкін не потрапили в президентські рейтинги? Може тому, що вони не загравали з потенційними виборцями своїми статтями про зняття мораторію на продаж землі? Є такі люди, яких ти кажеш «Джізус». Ми провели своє аудіорозслідування та виявили, що майже всі пісні Вакарчука мають політичний підтекст. Ось дивіться. Пане Святославе, як ви оцінюєте відносини Петра Порошенка та Ігоря Коломойського? Холодно. А що б ви порадили Трампу у конфлікті з Росією у Сирії? Припинити ракетні удари чи продовжувати стріляти? Стріляй! Святославе, а коли вам сниться президентське крісло, що воно вам каже? Ви уявіть собі, яка б нудна була музична, театральна або кіносцена, якби взагалі ніколи за весь ваш час ви не знали інших акторів, ніж 5 людей, до яких ви звикли, яких постійно показували по телевізору. А в політиці українській саме так відбувається. На музичній сцені теж саме. Вакарчук усюди. Кожен рік – День Незалежності з Святославом Вакарчуком. Ці два поняття скоро будуть настільки близькі, що років через 20 усі святкуватимуть День Незалежності Святослава Вакарчука. І насамкінець ще одна цитата з лекції від фронтмена «Океану Ельзи». Найбільший мій інсайт – це розуміння, що світ не чорно-білий, а це 50 відтінків сірого. Тобто, виходить, світ – це поганий фільм про БДСМ? І наша нова рубрика «Ви просили, ми зробили». Шановні, грати песик Душка Гривня, знак питання долар нуль. Нам дуже подобається, як ви знімаєте свою передачу, і ведучі у вас гарні. Тільки дуже мало духовності. Зніміть щось цікаве про духовність.
І ми, звичайно, не змогли відмовити телеглядачу з міста Ходорів Львівської області, який написав цього листа, і запросили до участі у нашій програмі директорку Всеукраїнської благодійної організації «Legalife Україна». Ви здивуєтесь, але в Україні є секс. І є секс за гроші. І є величезна секс-індустрія. І є секс-працівники. Навіть якщо ви хочете думати, що це не так, це так. І сьогодні ми спілкуємося з Наталією Ісаєвою, секс-працівницею з досвідом більше 15 років. Привіт. Розкажи, як у нас справи зараз в Україні з легалізацією? Я б казала більше про легальний статус, щоб люди сказали, так, вони є, а не відмахувалися і казали, ні, їх нема. Вони є. У Швеції система, де держава намагається регулювати секс-бізнес покаранням клієнта. Самого покупця чоловіка карають за те, що він купує сексуальні послуги в жінки. Визнали так, що булочки пекти можна, але купувати їх не можна. Але ж кримінальні статті, як сутенерство, звідництво, організація міст розпусти, вони нікуди не ділися, як в Швеції, так і в нас вони є. Як мені забезпечити собі безпеку? Я не можу не наняти собі охоронця, не організувати там, не знаю, менеджера, який буде там приймати дзвінки чи ще щось. Тому що вони автоматично попадають під організацію сутенерства і під статтю. Тобто держава не дає мені безпеки, і я собі сама її забезпечити теж не можу. Не при цьому не підставляючи іншу людину під кримінальну відповідальність. Так. Тому в Швеції секс-працівники нікуди не ділися. Вони вибрали це своїм способом заробітку, але клієнтів стало менше. Клієнтів добрих, гарних, які не застосовують насилля. Хто в Україні більше всього заробляє на проституції? Ті, котрі за це карають. В першу чергу це заробляє сама поліція. Я б сказала більше, це насамперед це той же департамент, ті ж відділки з протидії боротьби з торгівлею людьми. Потім вже місцеві якісь відділки. Ну, є такі схеми, що воно все з малих місць, все рівно сюди в Київ доходить. А рахували, якби дійсно відбулася якась процедура легалізації з виплатою податків за те, що ти займаєшся, тим, чим ти займаєшся? Який би бюджет могла отримати країна? Якщо брати ті оціночні кількості, які заявляють організації, які надають профілактичні послуги для секс-працівників, наразі налічують 80 тисяч людей, які надають секс за гроші. Але не зрозуміло, чи це тільки жінки, чи є якась частка чоловіків, тому що чоловіки теж є, які надають сексуальні послуги. Так. Чоловіки, які надають секс-послуги, приходять на ваші збори, обговорюють питання? Є різні сфери. Да? Є ті, котрі і жінки, і чоловіки, які в більш таких організованих якихось надають послуги, так, квартири, десь там ще, то вони не дуже, да? Тому що вони там захищені, воно там якось вже цей бізнес існує. А приходять ті, які більш до насильства, ну, вони отримують на себе насильство. Це ті, котрі там, не знаю, десь на плешках надають послуги, плешки – це місця, де скупчуються, наприклад, чоловіки, які мають секс з чоловіками. У них так називається, це плешка. Це як в парку Шевченка? Я тобі не скажу точно, як саме називається, в якому парку, але ну, є такі місця. Плешка. Да, дівчата там, де стоять на дорогах, десь на об'їзних, да, вони прийдуть, якщо з ними щось трапиться. Вони йдуть за послугами, вони йдуть в організації, отримують презервативи, отримують консультування, проходять тестування на ВІЛ, там і гепатити, і сифіліс. У нас, да, проститутки. Проститути – це люди, які розповсюджують ВІЛ, які наркомани, які кинули своїх дітей. Ну, це така суспільна думка. Але дивись на мене, в мене двоє дітей, я ніколи нікуди їх не кидаю. Є чоловік. Вони знають, чим ти займаєшся. Так, вони знають, чим я займаюся. Я особисто роблю, щоб люди не боялися відкривати своє обличчя. І вже, слава Богу, більшість людей, які займалися або займаються
наданням секс за гроші, вони відкривають своє обличчя і кажуть: я ось я людина. Мене подивіться, дві ноги, так, дві я руки. Нічим від вас не відрізняюсь. Секс, бізнес і сім'я. Яке відношення до того? Чоловік мій прийняв моє прошле життя. Да. У декого чоловіки нормально до цього ставляться, як до роботи, тому що ти їдеш, надала послуги і прийшла додому. Деякі кажуть, що це ізміна. Ну, є і такі випадки. Ну. Він каже, що це ізміна, а сам сидить і наминає ковбасу, яку вона купила за те, що надала секс-послуги. Теж можливо. Твій чоловік користується секс-послугами? Ні, не користується. У вас це відкрите питання? Так. У нас часто вибори в країні відбуваються. Я не чула, щоб хтось використовував риторику по захисту секс-працівниць. Нас дуже добре захищати тварин, тому що можна з твариною, з песиком кицькою вийти з відкритим обличчям. Чула таке питання особисто до мене. Добре, я завтра подаю цей законопроект. Скільки за мене проголосує секс-працівників? Кажу, стоп. А чому вони мають саме за вас голосувати? Це їх вибір. Я проти, коли голосують за гречку, за якихось 100 гривень до прибавки до пенсії. Ми говорили про секс-індустрію в Україні, про питання легалізації. Пам'ятаєте, проституція, вона як і виробництво хліба, є, тому що є люди, яким потрібен хліб і секс-послуги. Після заборони соціальної мережі ВКонтакті українці почали відчувати гострий дефіцит банальних відповідей на банальні питання. Мільйони підлітків залишилися без глибини і мудрості, без змістовних цитат про сенс життя-буття. На допомогу розгубленим українцям прийшло Міністерство освіти, яке вирішило оновити списки зарубіжної літератури для старшокласників. Пауло Коельо, Стівен Кінг і Боб Ділан. З 1 вересня учні 10-11 класів будуть мати нову програму і зарубіжної літератури. Загалом нова програма справді виглядає сучасно та прогресивно. Там ви знайдете Хуліо Кортасара, Харукі Муракамі, Мілана Кундеру, Кена Кізі і Ніла Геймана. Але як впритул до свідомості українських школярів підібрався імператор беззмістовних афоризмів Пауло Коельо? Пройшов по квоті радикальної партії? Її створювали саме вчителі. Зорганізували робочу групу і запропонували педагогам зі всієї України надіслати онлайн свої пропозиції стосовно авторів та творів. Потім підрахували результати і внесли в програму тих, хто набрав найбільшу кількість голосів. Тепер все зрозуміло. Коельо – інженер жіночих душ. І він добре знає, що є спокуса, перед якою не встоїть жодна українська вчителька. Це квиток на концерт Олега Винника. Усім, хто за алхіміка, по квитку на Винника. Тільки не дивуйтесь потім, що ваша дитина після закінчення школи захоче стати бізнес-коучем чи очолить школу справжніх леді. Мені, як учителю, працювати з цією програмою значно легше, як не дивно, хоча дуже багато нових творів. Але легше. Звичайно, легше. Навіть зі складом бульйонного кубика магії важче працювати, ніж з творами Коельо. Алхімік Пауло Коельо. З цим терміново треба щось робити. Проблему Коельо якомога швидше мають розглянути на найближчому засіданні РНБО. Може, ви й не знали, але Україна заборонила ВКонтакті не лише через ФСБ та незахищеність інформації від неї. Головна небезпека була у тих клятих статусах з алхіміка. Кожен день несе в собі частку вічності. Очі виказують силу душі. Добро все одно переможе. Ой, вибачте, остання цитата – це вже Вакарчук. Та ні, ну це Це просто якась. І вперше з нею важко не погодитися. Шкільну програму змінили, а тепер треба міняти вчителів. Не всіх, звісно, а тих, хто вираховує свій психологічний вік за тестами в соціальних мережах. Та ще й радіє, коли отримує 14. Бо хто ще може назвати Коельо письменником, а алхіміка – книгою мастрід? З іншого боку, що робити, коли Вакарчук нічого не писав у своєму твіттері вже понад 12 годин, а тобі треба якось допити свій шпинатно-буряковий смузі та приготуватися до раптової зустрічі з Ольгою Фреймут, яка з хвилини на хвилину увірветься у твій офіс? Страх страждання гірший за саме страждання. Пауло Коельо. And you love me.
Сьогодні в нашому музичному лайві тернопільський гурт «Тік-ту», назва якого з литовської перекладається «Тільки ти». Це перший випадок в історії нашої програми, коли гурт виступить персонально для тебе. Так, для тебе Доброскок Тетяна Вікторівна, 1983 року народження, місто Дніпро. Та для тебе Вакарчук Святослав Іванович, 1975 року народження, місто Львів. Отже, привіт, «Тік-ту». Привіт. Я радий, що ви нарешті до нас добралися. Привіт. І ми до вас добралися. Дорогенький. Вау, почнемо з флірту, окей. Так. Я тільки дуже здивований, я вперше побачив такий райдер на дорогу. Окей, мангал і гімнастичний мат в купе, я розумію. Для чого вам самка марахуїда? Сумно буває деколи, треба розважатися. Так, самка марахуїда вміє тут зробити весело. Я ж читав про те, що ваш трек, британська реклама, якась британське якесь агентство взяло в свою рекламу. Що то за трек? Як то сі стало? Вони нам просто написали на пошту, і ми їм відповіли так, і все. Серйозно? І так, все просто? Сталося так. Тут все дуже просто. Заробили хоч трохи тому? Дуже багато грошей. 40 тисяч доларів. Ми купили на них всі свої інструменти, і тепер змогли приїхати до вас. Ну просто дурить мене, так? Як може. Жахливо. Отже, за яку пісню ви до нас сьогодні приїхали? Що ви будете співати? Дуже чарівна пісня. Що? Кажу, вона буде співати. Ти на мене дивишся, ніби я співаю. Я почув. Пісня дуже чарівна. Вона буде називатися «Промінь». Вона з нового альбому. Вона з дуже старого альбому. З дуже старого альбому? З дуже старого першого альбому. З якого року альбом? 73-го. Перший гурт, який нам привіз старйо. Дякую.
Thank you.